Отже, на території Буковини 28 квітня мінлива хмарність, бо зі істотних опадів вітер південний 5-10 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від 7 до 10 градусів тепла, денна температура становитиме плюс 18, плюс 23. У Чернівцях 28 квітня мінлива хмарність, опадів не очікується. Температура повітря вночі становитиме 7-10 градусів тепла, денна температура плюс 17, плюс 22. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1966 році плюс 26, а мінімальна у 1954 близько нуля. Час ходу сонця 28 квітня 6 година 1 хвилина, а заходу 20:25. Тривалість світлового дня 14 годин 24 хвилини.